Студії новин Андрій Паньків, вітаю вас. Презентація барокково-рококового роману Андрія Аркана «Я і Іоанн» відбудеться сьогодні о 18:30 в Івано-Франківській книгарні «Є». Головний герой книги – Іоанн Георгій Пінзель. Модератор заходу Тарас Прохасько, розповідає координатор подій в книгарні «Є» Василь Кимичук. Модеруватиме презентацію Тарас Прохасько. Так як Прохасько допомагав автору писати цю книжку, ну, по словах автора, тому і модеруватиме подію. От це роман про життя і творчість Іоанна Пінзеля. Так, митця, який творив на зламі бароко і рококо періоду, про те, як він провів 20 років у маєтку Миколи Потоцького, тобто де він сам власне і творив на Східній Галичині. У селі Хімчин Рожнівської об'єднаної територіальної громади створили добровільну пожежну команду, яка налічує 12 людей. У неділю, 23 лютого, відбулося урочисте відкриття її роботи. Добровольці навчались протягом місяця в обласному управлінні Державної служби із надзвичайних ситуацій за грантові гроші. Докладніше про це Каріна Борисевич. У 2018 році оголосили конкурс на отримання мікрогрантів за програмою «ЮЛІД з Європою». Рожнівська ОТГ серед 30 громад, які успішно пройшли відбір та взяли участь у навчанні щодо розбудови системи цивільного захисту. Її голова Сергій Радиш розповідає, що тепер жителі можуть розраховувати на оперативну допомогу у разі надзвичайних ситуацій. Маємо дуже велику надію, що дійсно ці хлопці, які тут стоять, їх не буде 10 на сьогоднішній день. А через рік, через два, дійсно будемо брати досвід наших друзів з Польщі. Також Рожнівська ОТГ стала переможцем проєкту із безпеки та отримала для пожежної команди медичну сумку та 4 повні комплекти бойових форм. Ще 12 комплектів громада пошила за власні гроші. Провели ремонт у приміщенні пожежної частини на села Хімчин, на що витратили 60 тисяч гривень. За кошти проєкту також придбали пожежний автомобіль. Ми плануємо буквально кожній громаді відкривати питання. Тут є все-таки проблематика щодо забезпечення пожежної техніки, необхідна кількість пожежних автомобілів. От, необхідно зробити ремонти в боксах, але це треба, щоб самі громади цього хотіли, бажали, мали такі плани, а управління, і обласна адміністрація, і всі ми будемо цьому тільки допомагати. Каріна Борисевич, новини на Суспільному, Прикарпаття. Ну, наразі це всі новини на цю хвилину. Для вас працював Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться о 8:30, а надалі – Карпатський ранок. Тож залишайтеся з нами.